Голова обласної ради Петро Ворона розповів керівникам районів про основні принципи адміністративно-територіальної реформи. Навів приклад аналогічних реформ у Польщі та Франції. Там уже давно практикують об'єднання громад для соціально-економічного розвитку регіонів. На думку Петра Ворони, ця реформа зробить доступнішими для людей адмінпослуги, поліпшить ефективність роботи органів місцевої влади, допоможе ліквідувати корупцію на місцях. Голова обласної ради переконаний, що все це врешті допоможе демократизації суспільства, оскільки нинішній адміністративно-територіальний устрій в Україні недосконалий. Особливо це проявилося у нинішній суспільно-політичній ситуації. Територіальні громади повинні самі проявити ініціативу, об'єднатися так, щоб це було їм комфортно і щоб вони мали якомога більше ресурсів для вирішення тих проблем, які є. Утримання дитсадка, утримання будинку культури, наприклад, збирання сміття, там водопровід і так далі. І сьогодні якраз голови районних рад говорять про те, що насильно об'єднувати громади держава не повинна. Вона повинна врахувати думку обов'язково людей. На адміністративно-територіальну реформу держава спрямовує 3 мільярди гривень. Тож на Полтавщину припаде близько 200 мільйонів. Їх розподілять на кожен район. Питання добровільних об'єднань дає дуже багато різних можливостей. Скажімо, 3 сільські ради чи 3 невеликих міські ради можуть об'єднатися і вирішити одне із ключових питань, скажімо, утримання пожежної охорони. Кожна, чи то міська рада, чи то сільська рада, буде в межах своїх можливостей направляти кошти на утримання оцієї нової структури, яку вони можуть створити. Приймають таке рішення на сесії відповідної ради, виділяють під це рішення відповідні кошти, створюють таке регіональне відповідне комунальну установу і фінансують. І вони абсолютно чітко і швидко вирішують питання, що стосується, скажімо, пожежної безпеки. Це європейський досвід. У керівників районних рад думки з цього приводу різні. Вважають, що об'єднання має бути зваженим і справді добровільним. Треба реформу впроваджувати не заради реформи, а заради того, щоб було комфортно проживати нашим громадянам на наших територіях. І повірте мені, ми всі, більшості вихідці з села, ми просто не дозволимо, щоб наше село знищили. Ми будемо за наших людей боротися разом з ними. Я думаю, вони нас в цьому підтримають. Тобто ви все-таки проти об'єднання? Ні, ми не проти об'єднання. Ми за об'єднання, але воно повинно бути оптимальне, розумне. Якщо то громада маленька, слабка, і вона приєднається, то ми тільки будемо... А якщо сьогодні інфраструктура, є кошти, велика громада, все працює як часовий механізм, який смисл все ламати і рушити? Голова обласної ради Петро Ворона вислухав пропозиції усіх членів наради і повідомив, що врахує їхні думки і при нагоді доведе до органів центральної влади.